Астрід Ліндгрен Расмус Волоцюга. ЧАСТИНА п'ята. Розділ дев'ятий. Едебю лежало біля моря. П'ять невеличких садиб, затиснутих у видолинку між пагорбами, таких самих сірих, як краєвид навколо. В них поєдналась сірість убогості і сірість старості. Тепер, коли літній день хилився до вечора і над виселком, де ніхто не жив, зависли дощові хмари, навіть море було сіре. Сюди і прийшли наші волоцюги. Бо для того, хто хотів сховатися кращого місця, годі було й шукати. Тут не було людей, тут жили тільки пустка, тиша і сірість занедбаності. «Кудись звідси ділися люди, Оскаре? спитав Расмус. Ті, що мешкали в цих садибах, Оскар сидів на пагорку. Він скинув черевики та шкарпетки І задоволено розминав пальці у вечірній прохолоді. Не інакше, як цілою громадою подалися до Америки колись, дуже давно. Вони не захотіли тут більше жити. Не захотіли, мабуть, надто сіро, убого, і важко було їм у цих хатах, і, мабуть, надто мало риби було в морі. І надто мізерний урожай вони збирали на тих клаптиках поля, що мали. Расмус кивнув головою. Він це добре розумів. Так, тяжко бути в богому, але яке в них було гарне місце, мовив Расмус і схвально глянув униз на прозору воду, що хлюпала об кам'янистий берег. Такого гарного місця для купання вони в Америці не матимуть. Чого ж? Вони можуть купатися в найчистішому озері в Міннесоті, якщо вже змушені будуть купатися, заперечив Оскар. Расмус усміхнувся. Найчистіше озеро в Міннесоті. як це гарно звучить. Він сам хотів би колись побачити його, те озеро, та й інші озера, і гори, і річки, які тільки є на землі. Він намагався уявити собі, як ті люди ходили по Америці. І довго шукали найчистішого озера в Міннесоті. Може, тоді вони згадували скелі, біля яких купалися вдома, і думали, чи мешкає хто в їхніх маленьких сірих хатах над морем. Я хочу глянути на їхнє житло, сказав він і кинувся до найближчої хати. Він хотів перевірити, чи щось лишилося після тих, що поїхали до Міннесоти. Крізь розбиту шибку. Расмус зазирнув до вбогої маленької кухні з закуреними балками під стелею і чорною від сажі відкритою піччю. Подумати тільки, що хто зна коли тут хтось готував їжу. Йому було шкода хат, у яких ніхто не живе. Всіма забуті вони, немов весь час чекають, що хтось прийде, розташується в них, запалить вогонь, наставить окріп на каву. Зварить кашу своїм дітям. Расмус зібрав з-під віконня кілька уламків скла і заліз до хати. На підлозі лежало зів'яле листя та якесь сміття, і вона постаречому рипіла під його ногами. Расмус підійшов до печі і зазирнув у комен. Ніхто ніколи не дізнається, коли тут востаннє горів вогонь. Та колись ця кімната була справжньою домівкою. О, якби вона й досі була нею. Тоді можна було б зайти й оселитися в ній. Хоч ні. Якби ця хата була справжньою домівкою з людьми, то він би спинився на порозі в кухні, як звичайно, волоцюги. Ті люди мали б своїх власних дітей, їм не потрібен був би хлопець з сирітського притулку. Але можна погратися в домівку. Расмос підбіг до вікна і гукнув Оскаре, ми тут спинемося. Так. Принаймні на цю ніч, відповів Оскар із пагорка. Я не зважуюсь так зразу з'явитися на люди, і, зрештою, я трохи сердитий на них. Расмусові подобалося в садибах переселенців до Міносоти. Він бігав по хатах, підіймався і спускався сходами, оглядав сіни, кухні і маленькі низькі кімнати. Він дуже прискіпливо вибирав собі хату. І нарешті спинився на одній, що була найкраща захищена від негоди й вітрів, і найменше понищена ними. У ній була тісна кухонька і тісна кімнатка, як і в інших хатах, і так само, як в інших, стрімкі сходи вели на жалюгідне горище, де містилася ще одна жалюгідна кімнатка. Але все таки це була хата, і можна уявити, що це справжня домівка. Можна навіть уявити, що Оскар його батько, а як захопитися, то можна уявити собі, що Оскар ніякий не волоцюга, а багатий купець. На жаль, купцевої дружини не було, та можна уявити собі, що вона на короткий час поїхала, можливо, до Міннесоти і скоро повернеться з мережевною парасолькою і в блакитному капелюшку з перами. гарна, як намальована. І привезе розкішні подарунки для нього і для оскара, і вони житимуть усі троє разом і будуть багаті, страшенно багаті. У хаті потрібні меблі столи, канапи, як у пані Гетберг, і килими та завіси. Расмус так палко захотів меблів, що вони повинні були б вирости з підлоги, бо просто уявити, що в цій голій кімнаті є стіл з червоного дерева і квітчасті канапи. Було б понад силу навіть йому. Та враз він згадав, що недалеко від дороги вони бачили звалище сміття, і він помчав туди. На звалище люди багато чого викидають, і він сподівався знайти щось таке, що могло б замінити йому меблі. Расмус повернувся з порожньою скринькою з під цукру, двома скриньками з під маргарину та купою інших речей, які знайшов на звалищі. Скринька з під цукру правитиме за стіл, якщо її обмити в морі. Але найперше треба підмести кімнату. Він наламав гілячок на віник і, як тільки зумів, повимітав з підлоги сміття. Тоді приніс свого стола і поставив на нього замість вази порожню пляшку з чебрецем. Коробки з-під маргарину правили за стільці, а килим і завіси він собі уявив. Оскара не було, він подався в ліс наламати соснового гілля на постіль, а коли повернувся, Расмус гукнув йому Заходьте з постільною білизною. Оскар не мав дуже великого хисту уявляти собі щось, а проте збагнув, що зайшов до покою. Він зупинився з оберемком соснового гілля і почовгав підошвами. Певна річ, треба витерти лапи, коли заходиш до покою. Тобі тут класти ці подушки з гагачого пуху, чи нести їх до салону. Кладіть тут, мовив Расмус і показав у куток кімнати. Оскар слухняно розстелив гілля, зробивши з нього постіль, і Расмус лишився дуже задоволений. Зелене гілля аж світилося, воно було і постіллю, і килимами, і додавало кімнаті затишку. Добре, що ти тут прибрав, сказав Оскар. Бо зараз лине дощ. І дощ линув, ще й не встиг він цього сказати. Краплі ляпотіли в розбиті шибки, порощили по даху, а на дворі стало зовсім темно, але Расмусові було приємно. Коли на дворі йшов дощ, йому ще легше було уявляти, що це домівка. Може, щось пожуємо? нерішуче спитав він. Вони похабцем перекусили перед тим на узбіччі дороги. Але тільки трохи, і якщо тепер у них завівся стіл, то треба ж було ним скористатися. В Оскара залишилась більшість того, що він купив у Гультмана, отож він виклав на скриньку з під цукру і хліб, і масло, і сир, і шинку. Вони посідали кожен на свою скриньку з під маргарину і заходились вечеряти, слухаючи, як на дворі ляпотить дощ. І Расмус подумав Я ніколи не забуду цієї хвилини, не забуду, як нам було затишно. Коли йшов дощ, а ми вечеряли, він не признавався Оскарові, що уявляє собі, ніби це їхня домівка, і, звичайно, не признавався, що уявляє, ніби Оскар багатий купець, дружина якого в блакитному капелюшку з перами кудись поїхала. Але тужно поглядав поверх бутерброда на свого товариша по мандрах і сказав От, якби ви, Оскаре, були моїм батьком, і ми жили разом. Так, було б чудово. Волоцюга за батька ото була б чуда Расмус задумався. Звичайно, він хотів, щоб його батьки були багаті й гарні. Про батька волоцюгу він, певна річ не мріяв ох, якби Оскар усе таки був багатим, гарним купцем. Дощ переставити так само раптово, як і почався. Вони попоїли і лягли на свою соснову постіль у кутку. Оскар витяг шмат ковдри, в який загортав гармонію, і вкрив Расмуса, щоб йому не було холодно. Мій батько, подумав Расмус, укрив мене червоною шовковою ковдрою, бо мати в Міннесоті і не може сама мене вкрити. Вона купається там у найчистішому озері, і пише додому листа. Я скоро приїду і привезу багато гарних гостинців. Не забуваю ввечері підтикувати Расмусові ковдру, у ту червону шовкову. Я скоро приїду. На дворі стемніло, з моря повіяв вітер. Під час дощу він був затих, а тепер знов подужчав. Хвилі хлюпали тепер голосніше, вітер шарпав за вікном карликові берези. В хаті прокинулись якісь дивні звуки. Щось потріскувало в стінах, шурхотіло і пищало у благеньких вікнах. Десь безперестанку хряскали двері. Аж оскар розсердився Тими дверима, наче дідько товче, тут засне хіба той, хто спить, як камінь. Расмусові не подобався весь цей шерех. він боявся він лежав у кутку, витріщивши очі і вдивлявся в сутінок, наче переляканий звір. А що, як тут є примари? прошепотів він. Що, як з'явиться примара і забере нас? Та Оскар не боявся. Як з'явиться примара, скажи їй від мене, нехай ушивається в море, а то прийде справжня божа зозуля і зробить із неї печеню. Расмусові не стало від того легше. Наша куховарка тітка Ольга бачила раз собаку без голови, а з шиї в нього бухкав вогонь. Оскар позіхнув. Здається мені, що твоя тітка Ольга сама без голови. Нема ніяких примар. Звичайно, є, не здавався Расмус. Знаєте, що каже Великий Петр каже, що коли хтось о 12 годині ночі оббіжить 12 разів навколо церкви, то з'явиться нечистий і забере його. По-моєму, й добре зробить, як забере, бо чого серед ночі гасати навколо церкви? Хіба що він не сповна розуму, а коли так, то хай нарікає на себе. Оскар не хотів більше балакати, ні про які примари, він хотів спати. Расмус теж був сонний, хоч і поспав з годину, як лежав у піщаному видолинку. Він хотів би заснути, але не міг, бо навколо щось пищало і ніби зітхало. Оскар уже хропів, а він і далі лежав і дослухався до темряви. І раптом він почув голоси так, так, голоси. Сірий старий будинок міг зітхати й рипіти від вітру. Та коли чути голоси, то це вже напевне з'явилися примари. Жалісливо зойкнувши, Расмус кинувся до Оскара. Оскаре, прийшли примари! Я чув, як вони балакали. Заспаний Оскар сів на постелі. Балакали? Хто балакав? Він прочумався і почав напружено дослухатися. Так, Расмус сказав правду. Десь поблизу хтось балакав. Отакої. «От Знов треба йти до Ленсмана, прошепотів Оскар. Він підсунувся до вікна, став навколішки і занепокоєно виглянув у сутінок. Расмус робив те саме він був смертельно переляканий і з розпачу кусав нігті. Я за те, щоб ми взяли свою здобич і вшивалися звідси, почули вони. Говорив хтось біля самого вікна, і голос наче не скидався на ленсманів. Хай це вже буде мій клопіт, відповів хтось йому, і цей голос Расмус упізнав. Голос ліва Гільдінга, він упізнав би серед тисячі інших. Расмус учепився Оскарові в плече. Він міцно, з усієї сили стискав його, адже перед самим вікном стояли лів і ліандер. І це було страшніше за примар і ленсмана. Ось вони зайшли. Пробі до сіней. Ось вони вже в кухні. Расмус чув, як у них під ногами рипіла підлога. Що вони робили тут серед ночі? Невже немає такого місця на землі, де б людину не турбували грабіжники? Двері з кухні до Расмусової прибраної кімнати стояли прочинені. І крізь щілину їм було чути кожне слово прибульців, що й далі розмовляли між собою. Так, але мені здається, що довше чекати небезпечно, сказав другий голос, той, що належав Ліандерові. Я хочу виїхати звідси. Ні, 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 мовив Лів. Не можна нервуватися, а то все зіпсуємо. Дуже погано було б, якби ми чкурнули саме тепер. Коли в старої пропало намисто? Ні, ми поживемо в заїзді ще тиждень і нічим не зраджуватимемо себе, розумієш? Адже в Санде ми не були, розумієш, і сумління в нас чисте. Бо хто б залишився в заїзді за дві милі від Санде майже на два тижні, якби в нього не було чисте сумління, розумієш? Як не розуміти? Відповів Ліандер, коли ти вже казав мені це щонайменше чотирнадцять разів. Але я волів би забрати гроші і вшитися, бо мені здається, що ми сидітимемо тут із чистим сумлінням, аж поки досидимося до того, що воно перестане бути чисте. Буде так, як я сказав, мовив. Лів. Ми заберемо гроші в суботу вранці, спокійно виїдемо двогодинним поїздом. І жодній Маруді не спаде безглузда думка запідозрити нас у крадіжці на миста чи чогось іншого. Почувся такий звук, наче вони витягли з підлоги кілька неприбитих дощок, а потім тихий задоволений сміх ліва. Приємно бачити таку величезну купу грошей. Хвилину тривала вручиста тиша, тоді він повів далі. Я вважаю, що намисто також варте тисяч п'яти шести. А однаково я хотів би позбутися його, сказав Ліандер. У Санденам добре повелося, а тут з Анною стіною ні. Можна зрозуміти, що тебе тягне до котроїсь зі своїх зраджених давніх наречених, але мати ділові стосунки з бабами дурне діло. Ти так нервуєшся. — глузливо спитав Лів. Нервуюсь, не подобається мені все це. Що буде, коли стара отямиться? Вона не отямиться, надто вже вона довго прожила на світі. А якщо все-таки отямиться і скаже, як було насправді, а Ленсман притисне Анну стіну з тим її волоцюгою. Ніякий волоцюга тій дурепі не допоможе, бо коли Ленсман довідається, що вона брехала. То не мене й п'яти хвилин, як він видушить із неї ми. а тоді не мене й п'яти хвилин, як нам пришиють і Санде. Годі тобі, сказав Лів, ти весь час торочиш про це. Мені вже набридло. А на стіна не втім я бита, щоб ти знав. Зрештою, старав вже не роззявить більше своєї пащі. Ліандер щось невдоволено буркнув. І який же це гарний сховок на гроші, сказав Лів. Кращий, ніж ми б закопали їх у лісі, і знайти його легко, і таке місце, де не буває людей, аби ти тільки не навідався сюди сам ще до суботи, невдоволено мовив Ліандер. Лів розсердився. Ти мені не довіряєш. Ліандер засміявся суховатим сміхом. Ти мені не довіряєш, сказала лисиця і відкусила курці голову. Чого ж? Я так само тобі довіряю, як ти мені. Расмус стискав Оскара за плече. Він уже не міг далі терпіти цей жах і напруження. Страшно, що були люди, які бажали іншим смерті, і страшно, що ці жорстокі грабіжники були так близько, за кілька метрів від них. Расмус хотів би опинитися далеко звідси, але частка його єства хотіла залишитись тут і поглянути, що станеться. Частка його єства просто таки палала шаленою жадобою пригод. Він натужив слух і почув, що грабіжники знов примостили дошки на місце, отже, сховали гроші. Але постривайте, хай ви лишень піддете звідси. Може, ходімо вже, мовив Ліандер. Ходімо, відповів лів. Расмус полегшено відітхнув, коли це раптом лів сказав щось жахливе. Я тільки гляну, чи не знайду своєї люльки, яку забув минулого разу. Мені здається, що я поклав її на вікно всередині. Всередині могло означати тільки одне в кімнаті. Де в кутку зіщулились Оскар із Расмусом. Расмус присунувся якнайближче до Оскара, йому аж у голові паморочилося зі страху. Він відчував, як в Оскара напружилися м'язи рук, і як той приготувався до бійки. Та грабіжники мали пістолети. Оце вже, мабуть, прийшла їхня остання година. До кімнати наблизилися швидкі кроки, двері відчинилися. І по підлозі застрибало світло кишенькового ліхтарика, а посеред кімнати стояли Расмусові меблі. Але пучок світла швидко ковзнув по скринці з під цукру. Грабіжник, видно, не побачив у ній нічого особливого. Він не крикнув з несподіванки не здивувався. Та зараз крикне і здивується, коли помітить оскара й Расмуса. Вони принишкли в кутку й чекали. М'яза на руках в Оскара ще дужче напружились. Та раптом. Ось твоя люлька. почули вони Ліандерів голос із кухні. Лежить на підвіконні. Лів швидко обернувся. Небезпечний пучок світла згас, і грабіжник зник у дверях, так і не помітивши, що в кутку хтось лежить. Це було просто диво, бо ж навіть у найтемнішому кутку не залягала густа пітьма. Але той, хто шукав маленької люльки, мабуть, не помітив великих волоцюг. Ото сліпаки. сказав Расмус, коли грабіжники пішли. Тепер, як вони зникли у вітряній ночі, він знов здобувся на слово. Ходімо, мовив Оскар і витяг кишенькового ліхтарика. Ходімо, глянемо на той чудовий сховок, його легко знайти. О Господи, яке це буде цікаве видовище! Вони кинулись до кухні. Расмус не тямився з хвилювання. Він уявляв, що зараз побачить величезний скарб. Цілу купу монет по п'ять ере. Оскарів ліхтарик ковзав по голих дошках, він оглядав кожну з них і пробував ногою, як вона прибита. Ось тут. Нетерплячими руками він відсунув біля печі одну дошку, другу, потім посвітив ліхтариком. Під ними була чотирикутна заглибина, а в ній великий пакунок, загорнений у цирату. Вони розгорнули її кінці. О -о -о -о! – вигукнув Расмус. У Цираті лежали одна повз одну барвисті пачки банкнот по сто і по тисячі крон, уся сума, яку мали виплатити робітникам на фабриці в Санде. В пачках не було жодного п'ятака, але Расмус бачив по зляканих оскарових очах, що це також гроші. Невже на світі є стільки грошей, мовив Оскар. Я б не повірив, якби не побачив. Намисто теж тут лежало золотий ланцюжок, на який були нанизані великі зелені камінці. Це було найкраще з усього, що Расмус бачив у житті, але ж він не так багато й бачив. Він задоволено зітхнув подумати тільки! Тепер пані Гетберг отримає назад своє намисто. Якщо вона жива. Оскар перепустив намисто крізь пальці. Сподіваюся, що жива. Я ще маю надію заспівати їй пісню Своя криничка в кожнім лісі, і вона дасть мені п'ятдесят ере. Завтра, мовив Расмус, сяючи з радості, завтра ми підемо до Ленцмана з грішми і до пані Гетберг з намистом. Оскар похитав головою. О, ні, не підемо. Все треба робити хитро, сказала стара, витягуючи колючку пальцями ноги. То що ж нам робити? спитав Расмус. Я більше не потикну носа в те осине гніздо з брехливими служницями, з гамором і метушнею, з дурними запитаннями. Що ви робили в четвер? Ні. Ми все це переховаємо в інше місце, а ленсманові напишемо листа. Будь ласка, заберіть гроші, а то пропадуть. А самі підемо собі далі. Нехай ленсман без нас доводить справу до кінця. Йому за це платять. Я не маю наміру бути йому за помічника. Оскар узяв рюкзак і почав складати в нього пачки банкнот. Аби тільки не зустріти ленсмана, поки я нестиму на спині півдержавного банку. А то застрянув буцегарні до кінця свого віку. Він узяв на мисто і жартома почепив його Расмусові на шию. Треба й тобі хоч раз у житті причупуритися. Тепер ти скидаєшся на царя Соломона в усій його пишноті. Хоч, мабуть, у тебе на лиці трохи більше ластовиння, ніж у нього. У світлі ліхтарика перед ним стояв цар Соломон із худими руками й ногами. Але зі смарагдовим намистом на шиї. Так і чуб у мене рівний. сумно мовив Расмус і шарпнув намисто. Не хотів, щоб воно висіло в нього на шиї. Але виявилося, що його вже нема коли скидати, бо вони знов почули голоси. Розділ десятий Швидше. прошепотів Оскар. Швидше тікаємо звідси. Вони кинулись до сіней. Та було пізно, голоси вже лунали біля самої хати. На двір вони вже не могли вийти. Швидше на горище! Оскар штовхнув поперед себе Расмуса на вузенькі стрімкі сходи, якими той недавно так весело вистрибував. Тепер він спотикався на них, наче хворий, і він справді був хворий зі страху перед тими, що тієї хвилини розчахнули вхідні двері і зайшли до темних сіней. Оскар і Расмус завмерли на сходах. Вони боялися поворухнутися, боялися навіть дихнути, щоб не викрити себе. Расмус із жахом дивився на дві темні тіні внизу, що обернули його життя в суцільний кошмар. Ох, як він ненавидів їх. Ти таки правду кажеш. Ніяких скриньок тут не було, коли ми приходили сюди останнього разу. Це був голос Ліва. Він саме відчинив двері до кухні. А однаково в тебе не вистачило глузду стривожитись, коли ти побачив у кімнаті цілий склад скриньок, осудливо сказав Ліандер. Міг би збагнути, що вони самі сюди не примандрували. Я зразу про це не подумав, відповів Лів. Сам знаєш, як часом буває. Дивишся на щось і ніби його не бачиш, а тоді раз і тобі тенькне. Звідки в біса взялися ті скриньки? Дивишся і ніби не бачиш. У нашому ремеслі цього собі не можна дозволяти. Тепер нам треба забрати звідси гроші. Вони вже забрані, подумав Расмус. Хоч як він боявся, проте відчув невимовну радість, але та радість миттю згасла, бо з кухні долинув сердитий крик та окричав оскаженілий лів. Швидше за ними вони не могли далеко втекти. Грабіжники кинулись до сіний, Тепер вони були такі люті, як собаки, натреновані на пошуки злочинців. Вони хотіли якнайшвидше опинитися на дворі і шукати, шукати невідомого ворога, що забрав їхню здобич, щоб знищити його, коли знайдуть. Раптом посеред сіней Лів зупинився Стривай, спершу треба оглянути будинок, чи вони не поховались десь тут. Унизу нікого немає, та, може, є на горищі. Лів почав підійматися сходами і нагнався просто на оскарові кулаки. Він зойкнув і полетів назад на руки Ліандорові. Расмус також зойкнув за широкою оскаровою спиною. Зойкнув тому, що побачив, як Ліандер вихопив свого гидотного пістолета і крикнув з такою люттю, що в нього аж голос задрижав: «Стій! Ні кроку далі, а то я стрілятиму. Тим часом Лів схопився на ноги. І світло його кишенькового ліхтарика ковзнуло по двох постатях на сходах. Він аж засопів, коли помітив царя Соломона у всій його пишноті. «У того ірода на шиї намисто! Грабіжники витріщилися на Расмуса, наче не могли повірити власним очам. Чекай, Расмусе! крикнув Оскар. Широкоплечий дуже він затуляв собою вузькі сходи. Чекай. крикнув він громовим голосом. І Расмус кинувся тікати, немов пацюк, за яким женеться кіт, майнув зі сходів на маленьке горище, а звідти до комірчини, де вітер хряскав рамами вибитого вікна, аж виляски йшли. За вікном був дах комори. Расмус перескочив через підвіконня і пробрався тим дахом. На це він був мастак, стрибати він теж був мастак. До землі він летів кілька метрів, але якби було треба, то стрибнув би із церковної вежі. Расмус трохи забив коліно та не мав часу прислухатися до болю, адже він нажаханий пацюк, за яким женеться кіт. Лів був уже на розі хати, і размус помчав так, наче йшлося про його життя. А втім, він відчував, що тепер справді йшлося про його життя. О, якби переселенці до Міннесоти знали, що діялося тієї ночі біля їхніх сірих будівель. Поміж хатами тікає малий хлопчина зі смарагдовим намистом на шиї, а за ним женеться грабіжник. І немає нікого, хто б допоміг хлопцеві, бо сірі хати стоять безмовні й покинуті, їхні вікна мертві й порожні. Нічия ласкава рука не відчинить дверей цієї вітряної літньої ночі, нічий ласкавий голос не погукає з відчиненого вікна ходи сюди, ми тебе сховаємо. Ні, він повинен був сам рятуватися. Цей босоногий хлопчик у блакитній смугастій сорочці, які носять діти у сиріцькому притулку, в залатаних штанях із грубого сукна і зі смарагдовим намистом на шиї. Ось він спинився, шукаючи захистку за найближчою хатою. Це була садиба пера Андерса, але хлопчик, що бігав тут через багато років після того, як Пер Андерс поїхав до Америки. Не знав цього. Він секунду постояв, відсапуючись, і намагаючись зметукувати, в який бік бігти. Роздумувати довго не можна було, бо його переслідувач уже завернув за ріг. Вітер розкуйовдив йому чуба він був уже не чепурним дженчиком у соломіному брилі, а відчайдушним грабіжником, що ловив хлопчика, будь-що мусив його спіймати. Расмус мчав, не тямлячись зі страху, він біг швидко, та його переслідувач мав довгі ноги і біг ще швидше. Він наздоганяв хлопчика, дедалі наближався до нього. Коли Расмус обертав голову, то бачив, як швидко михтіли ті довгі ноги і як метлявся на вітрі лівів чуб. До садиби пера Андерса прилягала садиба Карла Нільса з багатьма прибудовами. За столярною майстерною Расмус зненацька зупинився, зі страхом очікуючи на свого ворога Ось той біжить, але пробіг повз майстерню. Він не помітив хлопчика, що притулився до причілка, і дав йому хвилину відсапатись. Але кіт знов помітив пацюка, лів побачив, що його жертва побігла назад, у бік садиби пера Андерса і кинувся за нею. Расмус біг, хапаючи ротом повітря. Він виграв трохи часу та перегонів із лівом не міг виграти. Треба знайти якийсь сховок і якнайшвидше. Ось хата пера Андерса. Расмус ускочив туди, але Боже мій, який сховок можна знайти в порожнісіньких кімнатах. Є правда, скринька на дрова. Малі діти в садибі Пера Андерса свого часу гралися в хованку. Бувало, залізе котресь у скриньку на дрова. І вдоволено, всміхаючись, зачинить за собою віко. Та в жодної дитини, що колись ховалася тут, не стокотіло так шалено серце, і жодна з них не боялася так, як Расмус. Він сидів у скринці і чекав, що нещадні руки ось-ось витягнуть його зі сховку. Пастка замкнулася. Коли лів знайде його тут, він пропав. Надбіг лів. Расмус почув, як по підлозі в кухні загупали кроки. Грабіжник був біля самого нього і кожної миті міг підняти віко. Але, видно, він ніколи не грався в хованки, нічого не знав про скриньку на дрова, бо побіг далі до кімнати, тоді вернувся до сіний, побрався сходами на горище і затопотів по ньому. Адже він знав, що хлопець десь у будинку і лаяв його на всі заставки. Тим часом Расмус вибрався зі скриньки і вибіг на двір. Він сподівався, що обдурив ліва і благав бога, що переслідувач дав йому спокій. Проте Лів побачив у віконце на горищі, що хлопчик біжить подвір'ям. Його худі, босі ноги лопотіли, мов барабані палички. Кількома стрибками грабіжник здолав сходи і знов помчав за Расмусом, невблаганний, мов доля. Тепер вони бігли давньою сільською вуличкою. Колись воли мирно возили нею овес натік пера Андерса і сіно до садиби Карла Нільса, а літніми вечорами дітлахи спокійно гралися на ній і котили коліщата. Ніхто ніколи ще так не тікав нею, рятуючи своє життя. А тепер вуличкою мчав босоногий хлопчик, якого переслідував грабіжник. Він здолав усю вуличку і побіг до води. Невже надумав утопитися в морі? Грабіжник ще надав ходи, хотів нарешті покласти край цій гонитві. Від берега просто в море виступав старий трухлявий поміст, а біля нього стояло напіврозвалене піддаще на човни. Расмус побіг по помостом, що захитався під ним. Він ще дужче захитався, коли на нього ступив і лів. Грабіжник переможно посміхався. Зараз він спіймає хлопця зробити таку дурницю, забігти на поміст. Адже звідти не було відступу. Тепер хлопець або дасться в руки, або стрибне в море і потоне. Поміст завертав під кутом за ріг піддаща на човни. Расмус біг хистким помостом. За час цієї гонитви сорочка висмикнулася в нього зі штанів і метляла на вітрі. Полутієї блакитної смугастої сорочки якраз устиг ще побачити лів, коли хлопець зник за піддащем. Задудніли дошки мосту. лів біг з усієї сили. Зараз, зараз той клятенний хлопчисько дістане по заслузі. Лів кинувся за ріг піддаща, і враз його швидкий біг припинився, а натомість почувся хлюпіт не встиг пан лів вилаятись, як над ним зійшлися солоні хвилі моря. Щоправда, він спробував вилаятись та з води долинуло тільки невиразне буль. На коротку мить Расмус відчув себе майже щасливим. Принаймні чогось він та навчився у вестергайському притулку, навчився не тільки полоти картоплю, а й підставляти ногу. Ось лів вигулькнув на поверхню він кашляє і аж сечить з люті. Не хоче купатися, хоч тут таке гарне місце. Мов сердитий павук, він вилазить на поміст. І Расмус холоне зі страху і мало не плаче, що ніяк не може спекатися цього немилосердного чоловіка. Але він тримається до останнього, тікатиме, аж поки впаде. Це швидко станеться, бо серце в нього гупає, наче ось ось лопне. Він гайнув з помосту і побіг вуличкою. Ось подвір'я Карла Нільса, де він уже був, ось садиба пера Андерса. Він тікав, ніби в кошмарному сні. Расмус знов виграв трохи часу, але ззаду мчав його нещадний ворог, хляпаючи мокрим одягом, від нього йому не втекти. А ось льох пера Андерса. Расмус також був уже в ньому, коли оглядав хати. Він тоді хвилину постояв, уявляючи собі, що в нього є 15 мішків картоплі, і їх треба позаносити сюди. Стомлений до краю, Расмус заскочив у темний льох. Він у розпачі сподівався, що, може, лів не надбіг ще так близько, не помітив, де він сховався, і не здогадається шукати його тут. То була слабенька надія, і тривала вона недовго. За мить він почув, як хтось ухопився за великого ключа і ось уже лів у льосі мокрий, сердитий, просто такий розлючений клятеного хлопця, що виробляє з ним такі штуки. Він ускочив у льох. Але Расмус навчився у вестергазі не тільки підставляти ногу, він навчився також стояти на чатах за дверима, і коли супротивник так безтямно влітає до приміщення, тікати в нього за спиною. Саме це і зробив тепер Расмус. Швидко мовласиться, він вискочив з льоху, нестямно захряснув за собою двері і обернув у замку іржавого ключа. І аж коли почув, як лів затарабанив у двері. Збагнув, що йому пощастило зробити. З боязкою втіхою він поступово усвідомлював, що замкнув свого ворога в льоху пера Андерса, а втім, що це льох пера Андерса, Расмус, звичайно, не знав. Тепер йому так захотілося до Оскара, що він мало не заплакав. Ноги під ним угиналися, він був смертельно стомлений, у нього аж серце защеміло. Так він захотів до Оскара. Та, може, Оскар уже мертвий. Расмус почав якомога швидше скрадатися до своєї хати, наближався він до неї дуже обережно, бо не знав, де тепер Ліандер де Оскар. Почало розвиднятися. Скоро над старим висілком переселенців до Міннесоти, де цієї ночі нікому не довелося спати, зійде сонце. Расмус ліг у траву і поплазував до кухонного вікна. Потім підвівся навпочіпки і зазирнув крізь порожню раму, де скло давно вже було повибиване. Він побачив Ліандера, що стояв спиною до нього біля самого вікна, а далі, коло печі, стояв оскар з піднятими вгору руками. Ліандер тримав у руці пістолета, а біля його ніг лежав Оскарів рюкзак. Стріляй, чи на одного волоцюгу буде більше на світі чи менше, немає ніякого значення. Сказав Оскар, так будь певний, що мене аж пальці сверблять уколошкати тебе, відповів Ліандер. Я б оце і зараз пальну у тебе, та не хочу засмучувати Ленсмана. Йому, щоб ти знав, крутить посадовити тебе в буцегарню за грабунок у Санде І щоб ти знав за напад на пані Гетберг. Аж не віриться, що на світі є такі свині, як ти, спокійно сказав Оскар. А коли я візьму та розповім Ленцманові, що ви за пташки. У Расмуса на очі навернулися сльози. Він бо знав, що Ленцман ніколи не повірить волоцюзі, і був певен, що Оскар також знав це. Ліандр глузливо зареготав А чого ж спробуй. Ти сам годину тому був трохи занепокоєний, сказав Оскар, боявся, що пані Гетберг отямиться й дещо спростує. Наприклад, що Анна стіна набрехала на мене. Ану ж, пані Гетберг усе таки отямиться. Вона не отямиться, тихо відповів Ліандер. Після того, що тут сталося цієї ночі, я певен, що пані Гетберг уже не отямиться. На такий ризик не піде ні Анна стіна, ні ми. Расмус за вікном заломив руки з усіх поганих людей на світі найгірший лів і Ліандер. Те, що Ліандер сказав про пані Гетберг, прозвучало як погроза. Дарма ти дурню завчасу радів, повів далі Ліандер. Навіщо було б хати носа в чужі справи? По-моєму, ти заробив, щоб Ленсман запроторив тебе до в'язниці. Зрештою, там не так уже й погано, можу тебе запевнити. «А вже ж видно, що ти там бував, якщо знаєш це, відповів Оскар. І я зроблю все, що можу, аби ти ще раз туди попав. То ти ще більший дурень, ніж я думав, сказав Ліандер, і досі не втямив, що ти сам попадеш до в'язниці, якщо спробуєш нас туди запхати. Якби в тебе були всі клепки в голові, то ти б якнайшвидше вшився звідси, тримав язика на припоні і ніколи більше не показувався в цих місцях. І до віку, побачивши поліцая, ховав би очі, і гірко відповів Оскар. Якби я був знав, які ви зліво мерзотники. Ох, і кортить мені оце затопити тобі в пику. Еразмус схвально кивнув головою за вікном, де він, принишклий, сидів навпочіпки. Ото було б добре, якби оскар налопцював того мерзотника. Оскар дужий, як віл, багато дужчий за ліандера, але той мав страхітливого пістолета і, стоячи біля вікна, цілився ним в оскара. Аби в нього не було пістолета, під вікном лежав клапоць старої дошки. Расмус, не усвідомлюючи до пуття, що робить, узяв її в руки. Він поводився, наче в сні, нічого не думав, просто взяв дошку, швидко підвівся і з усієї сили вдарив нею Ліандера по правій руці. Той крикнув з болю і злості, а пістолет, описавши гарну дугу, полетів на підлогу. Оскар, радісно заревівши, кинувся на Ліандера, і вони покотилися додолу. Расмус нажахано втупив у них очі, він знервовано здригався і кусав нігті, бо, власне, ніколи не міг дивитися, як люди б'ються. А тут Оскар з Ліандером билися, аж дрантя летіло. Ліандер теж був досить дужий. Вони перекидались на підлозі, стогнали, і кожен намагався дотягтися до пістолета. Пістолет. Расмус стрепенувся. Пістолет. Ліандр ні за нізащо не повинен заволодіти ним. Расмус звівся на тремтячі ноги, що на силу несли його, і чим дуж подався до кухні. Там підлога аж гула. Супротивники перекидалися по ній так, що не було куди ступити, бо всюди заважали чиїсь руки та ноги. Он лежить пістолет, і Ліандр усе тягнеться до нього. Расмус так підгилив ногою ту годотну чорну цятку, що вона полетіла в куток. Тоді взяв її тремтячими пальцями, наче отруйну гадюку. Вона була така відразна, що він не міг тримати її в руці, і не міг дивитися, як супротивники качалися і билися на підлозі, не міг слухати, як вони стогнали. Він вибіг на двір, тримаючи пучками пістолета. Його нудило, але він не мав часу блювати. Він стояв, тихо схлипуючи, і дивився, як вітер шарпав віття Беріз. За островами в морі саме зійшло сонце. І його відблиски вигравали на хвилях. Чайки вже теж прокинулися. Вони літали над сірим виселком і кричали так, наче й самі чогось боялися. Та боявся лише Расмус і був такий стомлений, що хотів би лягти і заснути навіки. І ще одного хотів би позбутися пістолета. І далі, хлипаючи, Расмус побрався через прибережне каміння. Вітер так налітав на нього, що він на силу тримався на ногах, та нарешті він досяг найкращого купального місця переселенців до Міннесоти. Гидливо скривившись, він глянув на пістолета і шпурнув його в зеленаву воду. Не встиг Расмус спекатись пістолета, як подумав, що, мабуть, зробив дурницю. Може, Оскарові для захисту не завадила б зброя. Та було вже пізно. Пістолет лежав на 20-метровій глибині. Серед морської риби і лежатиме там до віку. Він знов переліз через прибережне каміння і побачив, що назустріч йому йде оскар в пошарпаному одязі, розпатланий, проте з рюкзаком на спині, суворим і водночас задоволеним виразом на обличчі. Коли Расмус побачив оскара, йому ще дужче захотілося плакати, але він зробив зусилля над собою, проковтнув клубок. Що підступав йому до горла. Ходімо звідси, сказав Оскар. А Ліандр, спитав Расмус. Ліандр трохи задрімав у кухні, а де лів? Я замкнув його в льоху, стомлено сказав Расмус. Оскар глянув на хлопця і обличчя його розпливлося в усмішці. Ну й молодець, і ти не боявся? Ні, я страшенно боявся, мовив Расмус і заплакав. Лів скоро вилізе, бо двері в тому льоху геть трухляві. А де тоді в пістолета? спитав Оскар. Викинув у море, відповів хлопець і ще дужче заплакав. Оскар розгнівається на нього, бо йому потрібен буде пістолет, коли лів вилізе з льоху. Та Оскар не розгнівався, лише кивнув головою і мовив. Добре, так, як є, сказав той, у кого загорівся чуб. Ми з тобою не стрільці. А тепер найкраще буде, як ми наддамо ходи і вшиємося звідси. Расмус зітхнув. Він не мав сили наддавати ходи. Не мав сили ні на що. Він благально глянув на оскара і сказав: Я маю силу тільки на одне оскаре лягти і спати. Далі буде. Дякую за ваші вподобайки, за те, що підписалися на канал Світ Казок і до зустрічі!